Найпопулярніший репер України Ярмак вдруге приїхав до Житомира, тепер з новим туром «Вставай». Патріотична символіка, спільне виконання гімну – це те, що не забудуть всі ті, хто був на концерті. Музикант відкрито висловлює свою громадянську позицію. Свого часу він підтримав акції протестів на захист прав сім'ї Павліченків та написав на цю тему композицію «Свободу чесним». У лютому 2014 року Ярмак спільно з житомирським репером Тофом презентував відеокліп на пісню «22», де відкрито підтримав Євромайдан та події, що відбувалися на вулиці Грушевського. І вже у березні 2015-го представив третій студійний альбом «Made in UA», який став рухом підняття бойового духу захисників України. Безумно приятно, что я могу чем-то помочь, хотя бы песнями где-то, знаете, залечить душу. Ну, вот тяжело там, я представляю, какие стрессы ты постоянно получаешь, да, и хотя бы песня, когда есть рядом, когда иногда нет еды рядом и всего остального, и боекомплекты, наверное, есть песня, которая... І, сподіваюсь, допомагає. На концерт прийшли поранені військові 30-ї бригади. Хлопці зізнаються, що пісні репера постійно слухають на передовій, аби хоча б ненадовго забути про війну та загиблих товаришів. У нього був вже раз концерт, ми просто не встигли. Ми були готові. Ось тут зараз є можливість піти на концерт. Чисто патріотичні пісні, мені подобається. Навіть там він підтримує. У кожного на визові сидить хто? Ярмак. Ну, так воно і виходить. Микола, військовий 95-ї окремої аеромобільної бригади, познайомився зі співаком рік тому у Слов'янську, коли той приїхав до них із концертом. Краматорськ їх сопровождали з Сеславянська в Краматорськ. Він давав там концерт. Його пісні придають дух бойцям АТО. Після концерту Ярмак запросив військових за куліси, аби зробити спільне фото. Вже 13 червня співак виступить в Одесі з концертом у клубі «Ітака». Яна Черпицька, Єлизавета Будішевська, телеканал СК1.